Зараз будемо говорити про те, наскільки вдалим та активним видався сезон для волейбольної команди «Буревісник» ШВСМ. Правильно сказала, так? Про те, як наші гравці оцінюють чемпіонат та Кубок України. У нашій студії головний тренер Роман Носко, майстер спорту України Максим Николайчук та кандидат у майстри спорту Дмитро Шаповал. Вітаю! Доброго вечора. Вітаємо всіх. Романе, і перше запитання по традиції з головного тренера розпочинаємо. Тож, як ти, як головний тренер, оцінюєш новий сезон? Наскільки вдалим він для вас був і чи все вам вдалося? Ну, цей сезон був дуже важким, я вам скажу. По-перше, це із-за хвороб, що багато перехворіли, і травм у нас було напроти сезону теж дуже багато. Травми серйозні? Ну, у нас, да, випав один гравець основний, це діагональний Камінський Павло, який ніс на собі дуже велику нагрузку в матчах чемпіонату. І в нього він спочатку переболів ковідом, потім після цієї хвороби дуже довго відновлювався. Потім в грудні місяці в нього коліно теж травму отримав, і вже після цього він не зміг встановитися потрібно. І ось вже на даний час він волейбольну кар'єру вже закінчив. Угу. Тобто через травмування, певні травмування і хвороби він просто пішов з цього виду спорту, так? Тобто там вже, ну, вирішив далі не ризикувати своїм здоров'ям, так скажу. Ну, наскільки я розумію, у вашій команді багато хто хворів ковідом, так? Тобто перекачало, скажімо так. Да, це було восени, ми якраз зіграли вдома і на той час протягом 3 тижнів перехворіло не тільки наша команда, а практично всі команди нашої суперліги перехворіли на той час ковідом. Бо до цього матчі таки почалися, і команди почали зустрічатися, їздити, і якраз на той час і перехворіли. В принципі, це добре, що це на початку чемпіонату, бо потім вже відновилися і основні задачі, вже всі були готові, щоб виконувати основні задачі чемпіонату. До наступного сезону, які взагалі плани і перспективи? Ну, наступний сезон зараз от теж ми з хлопцями розмовляємо, хтось піде з команди. Ну, вже підготовка ведеться. Так, вже ведеться наступний сезон, хтось піде з команди, хтось залишиться, треба шукати нових гравців, але все залежить від фінансування команди. На жаль, на даний момент у нас фінансування не дуже добре. Для того, щоб боротися в найвищому нашому дивізіоні за великі місця в суперлізі. І зараз що шукаємо, десь, щоб були якісь фінансові вливання в команду, щоб можна було боротися за найвищі місця. Але не дивлячись на оце скромне фінансування, як ти сам сказав, та, тобто вам все ж таки вдалося провести там і виїхати та, на чемпіонат України. От не так давно ви були в якому місці? В Вінницю ми їздили. В Вінницю ви їздили. Які результати і що привезли з собою? Ну, ще раз повторюся, що і за хвороби, і за травми гравців у нас видався цей сезон важким. І ми планували на початку сезону попасти в шістку кращих команд, але із-за цих причин ми боролися за виживання в найвищому дивізіоні нашого чемпіонату. І ось ми спочатку приймали за 7-10 місця тур в Чернігові. Ми зіграли вдома не дуже добре. Ну, на це теж ряд причин. Одна із основних – те, що ми на протязі останніх 4 місяців грали на виїзді. Бо нам в цьому чемпіонаті дали домашніх турів всього 2 з 10, які ми приймали, з-за того, що у нас маленький зал. От дуже погано, що я вже казав, коли були ми минулий раз, що у нас в місті немає хорошого залу. Тобто немає альтернативи, немає де тренуватися, скажімо так. Ну, тренуватися ще можна йти, але щоб приймати більш домашніх турів, треба добрий зал. Зараз вже федерація вже веде, ставить такі умови, що потрібний великий зал, щоб були там умови добрі, роздягальні, тепло, щоб було і так далі. І от на наступний сезон ми зараз тут теж вирішуємо питання, де нам грати. Бо в цьому залі, де ми тренуємося і грали до сих пір, вже умови такі, що вже нам можуть на наступний сезон ще цей зал
не дати грати в цьому залі. Ну, все ж таки, чемпіонат України в Вінниці відбувся, та ви приїхали звідти, яке місце ви посіли? Так, це ж кажу, що вдома ми зіграли не дуже, поїхали в Вінницю, ми там дві гри з трьох виграли і виконали завдання залишитися в Суперлігі і загальне місце зайняли восьме. Восьме місце? Да, восьме. А хотіли потрапити в шістку? Так, да, планували перед початком сезону в шістку, і я думаю, якщо от Камінський Павло діагональне наш не випав би, я думаю, ми це завдання виконали. Угу. Хлопці, тепер хочу у твоїх гравців запитати. Взагалі, оце восьме місце, я так розумію, цей результат вас також не задовільнив. Ви рухалися. Ну, якщо сходити з того, що в початку сезону було, то розраховували на другий результат. А спочатку сезону яке місце у вас було? Ми планували в шістку попадати. Потрапити в шістку, а потім по ходу сезону вже, скажімо так, задачі мінялись. Ну, в силу об'єктивних причин, за того, що випало два основних чоловіка, основного составу, по суті, поэтому вже прийшлось, як би, первоначальну задачу не виповнив, вже второстепенную, скажімо так, виповняли з большим трудом. Но главное, що виповнили, все закончилось хорошо. Зайняли восьме місце, і це оставило право грати в Суперлігі на следующий сезон. Вот. Але дві гри ви виграли. Ти сказав, та, Роман, про... На виїзді. На виїзді. Одну вдома перемогли, да, і дві на виїзді. Да, на виїзді. Хто був вашим, скажімо, яка команда була вашими супротивниками? Ну, це була команда «Локомотив» Харківська, багаторазовий чемпіон України. Він, на жаль... Вони доволі сильні в цьому плані, так? Ну, були. Зараз, на жаль, там одна грає молодіж, можна сказати. І вони, на жаль, теж дуже жалко, що така команда вилетіла з Суперліги. Вони зайняли останнє місце, 10-те, і покидають Суперлігу. Угу. Потім 9-те місце зайняла команда МХП Вінниця. Там теж молоді, дуже хороші хлопці. І вони будуть грати перегравання з командою вищої ліги. З другим місцем. Да, з другим місцем. Ми зайняли восьме і сьоме, зайняла команда «Серце Поділля». Вони там більш мастеровита команда, у них теж було завдання попасти в шістку, але теж вони не вирішили це завдання. І от ми з ними залишилися в Суперлігі. На сьогоднішній момент, коли ви повернулися вже з чемпіонату України, тобто ви проводите тренування, наскільки я розумію, не дивлячись так на те, що ну, ситуація от з локдауном, до речі. Як зараз будете проводити цей процес? Ну, є листи від Міністерства спорту, там, і що професійним командам дозволено тренуватися, готуватися до наступних змагань. Тобто, ви готуєтесь до яких наступних змагань? Ну, вже готуємося, потихеньку вже наступний сезон будемо. Зараз будемо підтягувати технічні елементи, фізику будемо підтягувати хлопців потихеньку. Потім дамо їм трошки віддихнути і вперед новий сезон. Ром, скажи чесно, от коли був карантин, та і ви ж не працювали, і був повний локдаун після нового року, ви також не працювали і не мали змоги тренуватися, я так розумію. Ні, я ж кажу, тренувалися. У нас змагання не переставали, бо професійним командам і чемпіонат, і кубок, все тобто, в нас йшло. Тобто фізична ваша форма не втрачалася? Ні, ми працювали як потрібно. В зв'язку з тим, що зараз у вас такі колаборації відбуваються, скажімо так, в команді, да, хтось випадає, ви новеньких берете до себе, запрошуєте гравців, чи все ж таки поки тримаєтесь тим колективом, який є? Ну, я ж на початку казав, що зараз ми вже плануємо, вже деякі є на прикметі хлопці, будемо з ними розмовляти, дзвонити, телефонувати, в команду приглашати і... Але все залежить від фінансування, да, так. Я ж також ми зараз кажу, шукаємо, хто допоміг фінансово, але це дуже важко, тим паче в нинішній ситуації. І як буде далі, будемо дивитися. Ну, взагалі, коли ти запрошуєш нових гравців до себе, скажімо так, тобто, ти сказав, обираємо, дивимося і так далі. Тобто, якісь умови відповідні є до цих спортсменів? Ну, звісно, є. Хочеться. Хочеться професіоналів, я розумію, але не всі є такими. Ну і на ті, я ж кажу знову, що які в нас є фінанси, ми таких професіоналів дуже важко знайти, хто піде на таке фінансування. Щоб знайти доброго гравця, потрібні, звісно, кошти. Денис і Максим. Дмитро. Дмитро, так, я його Денисом називаю.
скажи мені, будь ласка, скільки ви взагалі працюєте в цій команді, співпрацюєте з командою? Я 4 роки попав сюди, граючи область, Роман Володимирович пригласив, а до цього не вчав. Ти потрапив з якоїсь іншої команди? Тобто ти вже працював в цьому виді спорту? Ну, чи я, не мав справи? Я грав на нижчому рівні в чемпіонаті області і навчався в Ніжині. А мене сюди пригласили, побачивши на області Роман Володимирович. Так, ти у нас, наскільки я розумію, кандидат у майстри спорту так. І догравець, як догравальник, як сказав Роман. Догравальник, це тобто ти, поясніть, будь ласка, догравальник. Граю на позиції з краю другим темпом. Тому що мене це таке... гравець, який несе на собі дуже велику нагрузку. Він повинен приймати м'ячі, добре захищатися, нападати, блокувати, подавати. Тобто це дуже така разносторонній грок, скажімо так, який должен у всіх елементах чувствуватися удобно, ну як би помагати команді максимально. Ну особий уклон у нього йде на прийом м'яча, подачі. Угу. І тяжелі м'ячі теж, як би більшість передач йому адресуються. Тяжелих м'ячей в грі. У тебе в команді який уклін ти робиш? Больше на блокирование. Играю в центре сетки. Вот, играю быстрые мячи, короткие. Ну, амплуа называется центральный блокирующий, поэтому, исходя из этого, больше акцент на блок делаем мы, упор. Кто у вас капитан команды? Копич Денис. Він минулого разу він був минулого у вас. Разу, да, так, зараз, у нас. Тобто не змінився у вас? Да, да, да. Так. Але от капітана команди хто обирає? Ви колективом обираєте? Всім колективом ми обговорюємо можливі кандидатури. Або тренер пропонує, або самі хлопці обговорюють. І потім чимось общому приходимо. Буває таємне голосування, може бути. Так, да, в деяких випадках, от да. В інших колективах, наприклад, таке практикується. Голосування. Ні, у нас взагалі було це ж... Ну так, десь около 4... року назад, мабуть. Так, да. Ми вибирали в году, а чому таємне голосування? Чого? Ну так, вирішили, що... Сложно сказати, але це вже традиція давно була прийнята. Хто її розпочав, сказати важко. До речі, Роман, тебе як головного тренера, ти також у нас ну, в порівнянні так недавно став тренером, головним да, тренером Брилісника, так? Головний тренер, да. Тебе також обирали таємним голосуванням, чи ні? Ну ні, там керівництво вибрало, да, сказали за телефоном, сказали, що будеш головним, ну, хочеш, якщо ми тобі, я думаю, ну, пропозиція тобі сподобалася. Так, да, пропозицію я да, дав згоду. На сьогоднішній момент команда «Буревісник» складається з скількох людей? Скільки у вас в команді? Ну, основний состав, якщо брати, це 12-14 чоловік, які знаходяться в основній обоймі, скажімо так. Ну, вони можуть варіюватися, там 2-3 чоловіка. У нас ще є резервна команда, вторая, і оттуда люди теж. Резервна – це запасна, так? Да, так, вторая команда. Там люди теж тренуються, как бы ростуть, совершенствують своє мастерство. Молоді хлопці, да. Там. Тренер видит їх как бы, старання. Ну і може в будь-який момент пригласити к нам, там, усилить першу команду. Подивіться, на такий, наприклад, чемпіонат України або кубок, так, ви виїжджаєте з основним складом вашої команди, чи все ж таки берете тих, хто є в резерві, аби там когось там травмування якесь і заміна потрібна? Ну так виходить. В основному грається, награваються одні гравці. Це від 12 до 14 гравців. Угу. І на чемпіонат, на кубок їде в основному 12 гравців. Якщо у когось травма, то він випадає, ми беремо на заміну його іншого гравця. І так дивимося, якийсь гравець молодий додає, ми можемо замінити, взяти його. А так в основному є основні 12-14 гравці, які кожен раз їздять на тури, на кубок. Зрозуміло. Ну, от ви, ти, Рома, сказав, що вдома ви зіграли не дуже вдало, так? Але мені здається, вдома краще грати. Все ж таки, підтримка тут більша була би. І була вона, напевно. Чому так зіграли тоді? Ну, дивіться, ми вдома зіграли останній раз, не рахуючи цього туру, 17-18 жовтня. Угу. І потім ще одну гру зіграли на початку листопада. І потім на протязі 4 місяців ми завжди грали на виїздах. То Житомир, Вінниця, Львів, Городок, такі міста. І грали ж без глядачів, звісно. Було ну, заборонено. В зв'язку з карантином. А зараз якраз перед цим домашнім туром було дозволено прийти вболівальникам 50% заповнити угу. зал.
І вдома, кажу, 4 місяці ми не грали, якось було трохи так видно по хлопцям, що хвилювалися, непривично було бачити глядачів після такого затишя на трибунах. Так і розповідаєте, десь... мені згадалося слова акторів наших, які вийшли з, після великого карантину та на сцену і дорвалися до глядачів. Так і ви, напевно, так? А от второй тур уже, извините, що перебиваю, буде, був у нас в Вінниці, так там без зрителей проходило. Все зі коронавірусною ситуацією. Ну, без глядачів взагалі як воно грається? Ну, якось так. Незвично, так. Так. Ну, це представники всіх видів спорту так говорять, що дуже плохо, дуже непривично. Дай Бог, щоб воно повернулося в звичайне русло. От. І нам було дуже приємно. 5-7 марта ми грали, що зрителі к нам прийшли. Ми хочемо сказати велике спасибо, пригласити на будучі ігри. От, постараємося радувати своєю грою. Да, у нас залишається мало часу, тому я б хотіла підсумувати оце все і запитати, на що все ж таки сподіватись вашим шанувальникам, тих, хто хворіє, боліє за команду «Буревісник». Чого очікувати від вас? Ну, ми будемо такі готуватися на перемоги, перемагати, старатися це робити. Однозначно максимальної самооддачі можна чекати. От. За кожне очко будемо битися, старатися, зробити все можливе. Так. Дмитро, додайте щонебудь. Дмитро так мовчить просто, йому нічого сказати. Та що, будемо виважуватися, показувати максимум свій в кожних іграх. Зрозуміло. Так, час у нас завершується в ефірі, тому я вам дуже вдячна за наше з вами спілкування.